Я думаю, кто знает, то и может быть спиловать. Я, ну, в первый раз буду спивать ее в таком варианте. Там дарак будет трошки лучше спробовать спивать. А там в кінці я дуже надіюся, що ми поспіваємо разом. Він просто хотів штучно визвати мене на місце, але в нього не вийшло.